Цю родину розлучили центнери зайвої ваги. Закрийте рот, у мене гормональний збій, я нічого не жру, я поправляюсь від повітря. З мамою, яка важить під 200 кілограмів, донька не може зустрічатись. Ну, вона приїжджає там к нам раз в місяць, а на канікулах я її постійно кмію. Але сідати на дієту ніхто не збирається. Я її просила, йди лічися, там, йди до врачів. Мене на що, мене не. Як зайві кілограми руйнують родинні стосунки? Чим товста мама не влаштовує рідну доньку? І які ліки вигадала для неї 12-річна дівчинка? Врятуйте мою маму від ожиріння. Дивіться вже сьогодні о 19:45 у соціальному ток-шоу «Говорить Україна».